На Кіровоградщині анонсували день без відключень світла. Спортсмени області бойкотуватимуть участь Росії в Олімпіаді, а у Кропивницькому вирощують елітних родичів пса-патрона. Вітаю, в етері випуск CBN «Тиждень». У студії для вас працює Олексій Маркулов. Ми починаємо. У 5 ЦНАПах області триває набір добровольців, які бажають зробити свій внесок у підвищення обороноздатності держави та вступити до гвардії наступу. У адмінцентрах представники силових структур інформують громадян про військові підрозділи, що комплектуються. Чи вважатимуться гвардійці мобілізованими, де нестимуть службу та яку зарплатню отримуватимуть, наша Євгенія Ніколаєва дізнавалась в рекрутинговому центрі Олександрії. Олександрієць Юрій Анопа має бойовий досвід. 2 роки служив кулеметником у 10-й десантно-штурмовій бригаді. Зараз вирішив повернутися на військову службу, тож прийшов до рекрутингового центру, що знаходиться у міському ЦНАПі. Я учасник бойових дій, зараз працюю інкасатором в Чорному банку. У нас тут сокращення і виділяємося самі, щоб попасти кудись нормальну військову частину служити. Чоловік отримав інформацію щодо служби у силових структурах від представників Держприкордонслужби, Нацполіції та Нацгвардії. Поспілкувалися, надали перелік документів, які потрібні для проходження військової лікарської комісії, і також документи, які потрібно, дали перелік, який потрібно зібрати. Після цього кандидат направляється безпосередньо у військову частину. За його бажання, в яку він виявив бажання проходити службу. Кандидати на сьогоднішній день будуть прийматися по мобілізації до оголошення демобілізації. Після цього, по бажанню, він може заключити контракт для подальшого проходження служби. Наразі Нацгвардія проводить комплектування 6 бригад оперативного призначення у різних регіонах України. Держприкордонслужба здійснює набір до 15-го окремого мобільно-прикордонного загону. Добровольців призначають на посаду відповідно до фаху або військового досвіду. Затребуваними на сьогодні є підрозділи зенітні, підрозділи, протитанкові підрозділи, звичайно, стрілки, гранатометники, водії броньованих машин, навідники, кулеметники в броньованих машинах, також підрозділи аеророзвідки. Державна прикордонна служба забезпечує речовим майном, надає всі соціальні гарантії, тобто це і лікарняні, і безкоштовне лікування, можливість отримати житло. Зараз ми пропонуємо вступати на службу як за контрактом, перший контракт від 3 років, так і на службу по мобілізації з подальшою можливістю підписання контракту. Основні вимоги до кандидатів і кандидаток – це бажання служити, а ще вік від 18 до 60 років, відсутність судимостей та медичних протипоказань. Прийом на службу до Національної поліції здійснюють на конкурсній основі. Конкурсанти проходять тестування зі знання законодавчої бази, це закон України про Національну поліцію, закон України про запобігання корупції, а також Конституції України, проходять фізичні випробування, це біг на 100 метрів, кілометр, а також вправи для жінок, для чоловіків, вона однакова. Згинання-розгинання руку поріже, чи також прес. Потім проходження військово-лікарської комісії, за станом якої їх визнають придатними або непридатними. Потім проходження певної співбесіди. Нацполіція зараз формує об'єднану штурмову бригаду «Людь». Грошове забезпечення військових у формуваннях, до яких здійснюють набір, від 20 тисяч гривень. Розмір доплати, що сягає 100 тисяч гривень, залежить від місця виконання бойових завдань. Представники рекрутингових центрів уповноважені проводити лише роз'яснювальну роботу. Повісток вони не видають. Ми повістки не вручаємо. Все у нас проходить на добровільній основі. Аналогічні центри, що проводять інформаційну роботу серед добровольців, також працюють у ЦНАПах Кропивницького, Знам'янки, Голованівська та Новоукраїнки. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. І поки українські добровольці підтримують Збройні Сили у військовому протистоянні, наші спортсмени воюють на своєму фронті. 3 спортсменів з Кіровоградщини стали кандидатами на участь в Олімпійських іграх в Парижі наступного року. Наказом Мінмолоді та спорту ними стали боксер Бозоробой Матякубов, легкоатлет Олег Дорощук та скелелас Ярослав Ткач. З 2000 року наша область вперше відправляє своїх спортсменів на Олімпіаду. Однак атлети можуть не поїхати на ігри, якщо до участі до них допустять представників Росії та Білорусі. Попри це, спортсмени Кіровоградщини планують брати участь в інших міжнародних змаганнях. Маємо бюджет на 2023 рік, який складає 58 мільйонів гривень, 200 тисяч. З порівнянням з 2022 роком на 300 тисяч
менше. Ми плануємо прийняти участь більше, ніж в 100 стартах, чемпіонатах України. Ми плануємо прийняти участь в 10 чемпіонатах Європи, в 6 чемпіонатах світу. Нагадаємо, що майже 90 років тому світ відмовився бойкотувати Олімпійські ігри 1936 року в нацистській Німеччині. До чого тоді призвів так званий спорт поза політикою, ми пам'ятаємо і зараз. Очевидно, і на превеликий жаль, у Міжнародного олімпійського комітету пам'ять не така хороша. І поки окремі спортивні функціонери роблять усе, щоб допустити на світову арену прибічників війни в Україні, самі українці пристосовуються до наслідків цієї агресії. Так наші співвітчизники навчились використовувати автомобільні акумулятори для безперебійного електроживлення осель та офісів під час блекаутів. Тож, як обрати безпечні пристрої, скільки вони коштують та як правильно їх використовувати, ми розкажемо вам далі. Пішло питання і... Зараз будемо підключати світ. Фотограф Михайло Сотніков – переселенець з Харкова. Чоловік готує студію для чергової фотосесії. Під час відключень світла софіти для зйомки та інша техніка живляться від резервного акумулятора. Після першого блекауту деякі студії в місті закупились цим обладнанням, і благодаря цьому нам не потрібно переносити зйомки, передоговорюватися з візажистами, з іншими майстрами, і це допомагає нам в потрібне час зробити фотографії, віддати їх в срок. Як і Михайло, автомобільні акумулятори замість генераторів використовують чимало містян. Продавець Андрій Падурець розказує, які саме прилади можна встановити в оселі. Прості, обикновенні стартельні акумулятори не бажано пробувати, тому що вони ж обслуговуємо, буде википати вода, треба за ним дивитися, доливати дистильовану воду вчасно. І буде при зарядці, буде спарятися водород. А так, то... Краще вже не обслуговуємо закритого типу, а взагалі тут треба на аджем чи гель. Вони спеціально для того приспособлені і вони витримують по 700 циклів в буферному режимі. Для роботи акумулятора треба придбати зарядний пристрій та інвертор, який дозволяє отримати характеристики для живлення побутових приборів. Ціна зарядних пристроїв починається від 1500 гривень, інверторів – від 1100 гривень, акумулятори AGM – від 5500 гривень. Гелеві найкращі, але й найдорожчі. Їх вартість стартує від 10 тисяч гривень. Оці AGM, вони така спеціальна технологія і гель, вони не бояться ні холоду, ні жари. Тобто вони можуть працювати і в будь-якому положенні, і лежа, вони не переливаються, вони не... защита так просто не розбиваються, то можна в квартирі спокійно держати, і вони не виділяють ніяких там хімічних примісів. Як і генератори, акумулятори потребують дотримання правил їх безпечного використання. З початку року на Кіровоградщині зафіксований випадок загорання систем стабілізації напруги у багатоквартирному будинку через неправильне використання акумуляторів. Використовуйте акумуляторні батареї в умовах, де недопустиме їх перегрівання. Акумулятори під час своєї роботи здатні нагріватися, що в свою чергу може роздути сам корпус акумулятора і внаслідок чого може розлитись рідина, яка в ньому знаходиться, електроліт та пошкодити ті предмети, які знаходяться поруч та в цілому спричинити до пожежі. Не перевантажуйте акумуляторну батарею. І найголовніше – необхідно використовувати лише сертифіковану техніку. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Тим часом енергетики цього тижня потішили жителів Кіровоградщини приємними новинами. Завдяки поступовому відновленню критичної інфраструктури область змогла збільшити ліміти споживання електроенергії. А сонячна погода дала можливість акумулювати більше зеленої енергії. Тож відключень світла стало відчутно менше. Регулярні відключення світла та загроза ракетних обстрілів впливають і на навчальний процес. В умовах військового стану школи спільно з батьками учнів самостійно вирішують, за якою формою проводити навчання – очно чи дистанційно. Журналісти CBN побували в Кропивницькому ліцеї «Максимум», який раніше був школою номер 6 і зараз навчає дітей за змішаною формою. Тож, як проходять уроки у воєнних реаліях, дивіться у матеріалі Анни Гончаренко. Такий дебют.
це коли ти щось робиш перший раз. Уже кілька тижнів, як розпочався другий навчальний семестр у ліцеї «Максимум». Заклад працює за змішаною формою навчання. Очне навчання обирає дедалі більше учнів. Нині на уроках за партами першокласники 5 та 10 класи, каже очільниця закладу Надія Кравченко. А також виявили бажання ще на паралелі деякі сім'ї навчатися в других, третіх і четвертих класах. Ми теж робили змішані класи, але ці діти ходять по тижню. Це складно для нас вибудовувати таку логістику. Звичайно, нам прийшлося робити зміни в розкладі, продумувати, як краще ставити уроки. І, скоріш за все, це було пов'язано з тим, скільки місць є в сховищі. П'ятикласниця Олександра Небесна радіє, що бачиться з друзями. Ти що у вас зараз? Це ти просто придумав. Українська мова. Тобі подобається? Яке ще слово немає? І що вам що зараз за завдання ви виконуєте? З апострофами. Це перед випадком ФИ не повинно бути апострофів. Краще в школі займатися чи вдома? В школі. Якби. Тому що з друзями можна порозмовляти, обсудити щось, посміятися. П'ятикласнику Матвію Ігнатьєву навчання в школі теж подобається більше. Так краще розуміє та засвоює матеріал. В нас зараз урок англійської мови. Я дуже люблю англійську мову і гарно її вивчаю. Що ви зараз вивчаєте? Ми зараз вивчаємо час. Який час? Past це... Continuous. А що головне в past continuous? Як його визначити? Там може бути, наприклад, маркер часу, це as that moment. А ще можна визначити, якщо, ось, наприклад, спочатку речення стоїть was або were. Змішана форма навчання – оптимальніший варіант в нинішніх умовах, вважає вчителька англійської мови Тетяна Подоляк. І діти, і батьки всі задоволені, тому що, по-перше, діти не відволікаються від навчання через те, що, наприклад, є проблеми з енергопостачанням чи відсутній інтернет-зв'язок. Ми працюємо так, як маємо працювати, виконуємо всі вимоги. А от групи подовженого дня в ліцеї скасували. Втім, для першокласників, в яких уроки закінчуються раніше, діють гуртки. Що ти на цьому верстатику робиш? Плестю. А що плетеш? Тряпочку для мами. У ліцеї також проводять групи з психологічного розвантаження. Їх організовують кілька разів на тиждень для ліцеїстів різного віку. Нині грають в мафію. Мафія засинає, прокидається шериф. До початку регулярних відключень світла в Кропивницькому в ліцеї практикували стріми уроків для тих, хто навчається дистанційно. Втім, зараз ці учні навчаються виключно з використанням дистанційних технологій. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ми традиційно вирішили запитати у кропивничан їх думку щодо найоптимальнішої наразі форми навчання для дітей. Їх відповіді чула Марія Матюнькіна. Під час військового стану школи самостійно вирішують, як їм проводити навчання – очно чи дистанційно. Яке навчання доречне наразі? Зараз про це ми запитаємо кропивничан. Напевно, дистанційне. У зв'язку з незрозумілими обстрілами, хаотичними, об'єктивно, будемо чесно казати. Ми до кінця не розуміємо, що в голові цих терористів. І я думаю, що дітям краще все ж таки бути вдома. Кожен вирішує сам. Мої внуки на дистанційному. Я хвилююся. По-перше, світло відключають, по-друге, сирени, а діти сидять в підвалах, холодно. То яка різниця, скажіть, будь ласка? Його все одно немає. Нема. То доречно, щоб вони сиділи вдома. І не дай Бог, як кажуть, якщо й прилетить, то не така кількість дітей буде загиблих. Я маю дуже маленького ще хлопчика, але я думаю, що очне. По собі знаю, що навчання дистанційно неефективне. У мене молодша сестра, тому ми спочатку були на онлайн-навчанні, але потім вчителя вже дуже тяжко їм справлятися, тому зараз ми ходимо в школу, але все одно страшно. Ми поки за навчання живе, а далі будемо дивитися. Дистанційне, звісно. Учне було б краще, тому що вчитель більше донесе, ніж ми вдома. Все залежить від батьків. На мою думку, дистанційне найбільш розумне. Я думаю, якщо це дітям, то краще все-таки очно. Їм більше подобається. І
мабуть, у батьків більше вільного часу. Ну, ми постійно в небезпеці всі, і вдома теж. Якщо ви думаєте, що ваші діти вдома в безпеці, я не думаю, що це так. Через війну страждають не лише люди, а й тварини. Аби врятувати покинутих чотирилапих, кропивницька зооволонтерка Катерина Дорош за 11 місяців широкомасштабної війни здійснила 3 евакуаційні поїздки на Донеччину. Загалом їй вдалося вивезти 72 тварини. Пухнастиків переселенців бачили журналісти CBN. Саме страшне це те, що тварині неможливо пояснити, що це війна. 72 тварини за час широкомасштабної війни вдалося вивезти з волонтерці Катерині Дорош. Їх жінка розміщує у ветеринарно-реабілітаційному центрі БІМ. Два рази їздила в Краматорськ. Ось і там ми співпрацювали з дівчатами-волонтерами місцевого. У нас там менш все було швидко і безболісно в плані того, що собаки вже всі були в одному місці. Ми приїжджали, грузили їх в машину і, в принципі, їхали. Остання поїздка Катерини була в зону бойових дій на Донеччині. Ми просто їхали, щоб збирати тварин по домівках, які залишили люди. І це було вже геть в інше місце, це було село Катеринівка, далі Бахмут, ми заїхали в Бахмут і далі поїхали в село Богородичне. Нерідко, переживши війну, тварини починають боятись людей, говорить Катерина. Один з таких – пес Роні, що жив у покинутій хаті, яку розікрали мародери. Це в нас Роні, який дуже себе ретельно захищав і не давався в руки. Тобто є відео, де я зайшла в будинок, він сидів на дивані і так відгавкувався дуже і прям так кидався з агресією, да, Ронік? Роні вже знайшов родину, тож скоро відправиться в свій новий дім. Загалом волонтерці вдалося прилаштувати 2/3 тварин. Водночас знайти домівку чотирилапим часто дуже складно. Найскладніше стареньких. Оце найскладніше, тому що не кожен хоче собі хоче собі здорову, молоду собаку або кішку, а старенькі, вони як завжди залишаються непоміченими. Поїздки волонтерка ніколи не планує. Говорить, все стається спонтанно. Тож Катерина не виключає, що знову доведеться їхати в зону бойових дій. Я десь щось побачу і зберуся і поїду. Хотілося б, звісно, їздити і рятувати, вивозити, але, на жаль, в нас тут місце обмаль. Наразі у БІМі добудовують модульні містечка для котів та вольєри для собак. Це все для того, аби розмістити якомога більше тварин. Втім, притулок продовжує шукати домівки своїм підопічним. Переглянути та обрати собі улюбленця можна на фейсбук-сторінці організації. Марія Матюнькіна, Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN. Тварини стали одним з символів невтомної боротьби українців. Наприклад, пес Патрон з однаковим успіхом знаходить нерозірвані ворожі снаряди та підкорює серця людей. Собака породи Джек Рассел Тер'єр має невичерпну енергію та мініатюрний розмір. Саме ці характеристики дозволяють йому вільно та безпечно пересуватись за мінованою територією, адже снаряди не детонують через недостатню вагу песика. Більше про визначну для України породу собак наша редакція дізнавалась у кропивницькому розпліднику Джек Рассел Тер'єрів. Катерина вже більше 2 років – власниця собаки породи Джек Рассел Тер'єр на прізвисько Лоліта. Хотіла собі завести маленького друга, тому на початку в притулок ходили, хотіла взяти якусь собаку, але потім якось так вийшло, що ми з чоловіком скинули один одному посилання саме на неї і так вирішили, що це, мабуть, доля, і обрали саме її. Власниця розказує, улюблениця вирізняється активністю та інколи шкодить. Шкоднічала, там трошки погризла, да? Туфлі мої, ще там щось. Ну, а в цілому, це собака така в нас для душі. Один із відомих представників породи – пес Патрон – став зіркою під час широкомасштабної війни. Завдяки його популярності зараз Джек Рассел Тер'єри користуються великим попитом серед українців. Є зіркові родичі Патрона і в кропивницькому розпліднику, який спеціалізується на даній породі більше 16 років. Нині тут майже 500 собак, серед них є і титуловані чемпіони. Оля, ні. Ай, молодець. Це Поля. Полі десь 5 років, інтерчемпіон вона.
в неї дуже багато титулів. Це, мабуть, одна з найперших жукраселів з гладким типом шерсті, який добув такий титул в Україні. Джек Рассел Тер'єр вирізняється активністю. Це добродушна і ласкава тварина, дружньо налаштована до дітей. Джек Рассел Тер'єр можна його назвати універсальним солдатом, тому що це і мисливець, а також це дуже гарний компаньйон, і вони невеликого розміру. Така собака, котра буде за любий кіпіш з тобою йти гуляти, але коли ти скажеш, ну такі, ні, сьогодні ми будемо вдома, і він такий, ну ок, ми будемо вдома. Попри таку універсальність породи, експерти радять відповідально ставитись до купівлі тварини. Треба дивитись на розплідник, треба дивитись на чи як цуценята вирощуються, як виглядає цуценя, тому що ну це все одно візуально це видно. Тож треба також дивитися, щоб батьки були з тестами на здоров'я. Катерина тим часом про своє рішення обрати Джек Рассела не жалкує, адже Лоліта вже давно стала повноцінним членом родини жінки. Вона в нас спить, як спить на ліжку під ковдрою. Угу. Така вона захисниця. Вона хоч і боїться, але буде до останнього от, гавкати, стояти на своєму. А дома геть спокійна, любляча собака. Не дивлячись на популярність песиків, коштують цуценята Джек Расселів немало. Ціни починаються від 200 і можуть сягати більше 1500 доларів. Олексій Меркулов, Юрій Карапалов, телевізійні новини CBN. Такими були головні події тижня. Що минає, більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Нехай у вашому житті буде якомога більше хороших новин. І до зустрічі на телеканалі «Вітер».